Всім добрий вечір, привіт, народ. Хто мене вперше бачить, поаплодуйте. Ну, я популярний комік, ясно вам? Мене в Києві всі знають. Крім вас. Ви останні 100 людей, хто мене не знає. Так, нещодавно їздив виступати на Донеччину для військових з нуля, і коли туди їхав, дуже заганявся з приводу того, яку одежу з собою можна брати. Я такий, так, ну оця сорочка відразу ні. Це такий мультикам, за допомогою якого можна сховатися тільки на Атлас Вікенді, розумієте? Або на гей-параді. Щоб ви розуміли, в мене не було взагалі підходящого взуття, я туди поїхав виступати у блакитних кедах. Я там виглядав як бурят під прикриттям, розумієте? Я був єдиний комік, якому військові казали перед виступом, скажи паляниці на всяк випадок, щоб мене нервували. Я реально соромився в них спитати, де в них туалет, що вони думали, що я хочу унітаз у них вкрасти. Зі мною ще був темношкірий співак і стендап-комік з Азербайджану, і з нами військовий після виступу сфоткався, дивиться на фото і такий, ну мамі не буду сказати, а то подумаю, що в полон взяли. Так, я з 24 лютого нікуди не виїжджав з Києва, відразу вступив у волонтерський центр. Я розвозив пенсіонеркам продукти харчування по домівках. Я одного разу приїжджаю на окраїну Києва до якоїсь бабусі, стукаю в двері, вона каже, хто там? Я кажу, я з приводу харчування. Вона каже, мене нічого немає, я сама їсти хочу, прикиньте. Я тільки потім зрозумів, що моє обличчя в дверному глазку виглядає так, ніби я приїхав відбирати, розумієте? Я саме через це завжди на блокпостах пояснював військовим, що я їжу везу кудись, а не звідкись, розумієте? Мене реально відпускали завжди після фрази «я клянусь, що довезу». Я одного разу дуже поспішав, під'їжджаю до блокпоста, там сидять військові, вони мене зупиняють, я відкриваю вікно і відразу кричу «харчування!». Вони кажуть, нас нічого нема, ми самі їсти хочемо, прикиньте. В мене дівчина і прізвище Буряк. Ми до 24 лютого літали за кордон, а як ви знаєте, в авіабілетах все пишеться англійськими літерами. Там було написано «місіс Буряк». І «сеньор Помідор», правильно? Летять відпочивати. В страну Бандюель, оця путівка. Зараз ще наш друг Кукуруза до нас підсяде. Тусовка буде, що треба. Загалом, поаплодуйте, хто боїться літати на літаках. Поаплодуйте. А іншим вже нема що тірять, правильно? У мене, коротше, аерофобія, настільки боюсь літати на літаках, що коли я бачу дату виліту в квитку, я відразу уявляю, як вона буде виглядати на моєму пам'ятнику. Розумієте? Я останній раз літав українським лоукостером. Український лоукостер. Звучить так, ніби я можу померти двічі. Я коли приїхав в Борисполь і побачив цей літак, це був не літак. Це була маршрутка з Кирилом, я вам клянусь. Він такий маленький був. Я думав, будемо злітати з курілки Борисполя, розумієте? Знаєте, зазвичай пілоти аплодують в началі і в кінці польоту. Я летів всю дорогу, хлопав. Тому що як вони це в повітря підняли, у вас там що? Ілюзіоніст за штурвалом сидить. І всю дорогу пілот щось бубняв в мікрофон, не знаю, може читав «Очі наш». І періодично казав, за бортом мінус 37. Я такий, навіщо мені ця інформація? Це типу, будемо падати, одягайте куртки, там дуже холодно, правильно? Не вистачало, що ви ще мертві захворіли. Саме страшне було б, якщо він такий, за бортом мінус 37. Фух, з градусником розібрався. Тепер треба зрозуміти, як випускати шасі. Кнопок багато. Я нещодавно був в зоопарку, стояв біля клітки з горилою. До мене підійшов співробітник цього зоопарку і запропонував стати опікуном горили. Я такий, давайте, коли батьківські збори? Він каже, ви дарма смієте, зараз це дуже модна тема. Якщо ви станете віп-опікуном, мою фотографію повісять біля входу в клітку. Я відразу відмовився, якщо чесно. Тому що не хочу, щоб хтось з відвідувачів підійшов, подивився на моє фото, потім на горилу. І такий, а второй, походу, дітей спід. Я взяв мінімальний пакет, в мене тепер списується сума кожного місяця на опікунство горіли. Отака криза середнього віку. Мене нещодавно друзі покликали в бар, мене в цей день зоопарк списав в мене суму, в мене не було за що пойти в бар, а я їм сказав, що я захворів. Що я їм сказав, що я опікуну горіли? Звучить так, ніби в мене залишилась остання відмазка, розумієте? Типу, не можу з вами піти, я опікуну горіли, все, не можу з вами спілкуватися, мене чекає звінтура. Я загалом думаю, коли я дівчину знайду, як мені пояснити, що я опікуну горіли? Вона мені скаже, Андрій, я тобі скажу відразу, в мене є дитина від першого шлюбу.
Я такий, і все? В мене є горила. Від входу в зоопарк перша клітка зліва, понятно? Нещодавно прочитав, Ілон Маск як вам, геній взагалом чи ні? Поаплодуйте, хто вважає, що Ілон Маск геній? Я нещодавно прочитав велику статтю про Ілона Маска. Він там писав, що раніше фактично був бездомним, але завжди вірив в те, що робить, збирав гроші, як ви знаєте, він запустив ракету на Марс. Я думаю, який він геній, да? Так талановито брехати? Бездомний збирав гроші? Серйозно? Ну, а де? Десь є бездомний, який просто дуже транжира, не зміг винайти літаючий автомобіль, просто всі заощадження вклав в київську перепечку. Є такий десь? Я нещодавно вийшов з дому, в мене на подвір'ї на дитячому майданчику біля ракети стояв бездомний, я не став його проганяти. Я думаю, можливо, це будущий Ілон Маск, правильно? Навіть коли він розвернувся і почав пісити на цю ракету, я подумав, ну це можливо яка топлива. Зараз зарядіться і улітіть, правильно? Загалом дуже легко збільшувати свою бідність в молодості. Я загалом звернув увагу, що свої бідності в минулому не соромляться тільки чоловіки. Ніколи не зустрінеш дуже багато жінку, яка скаже, я раніше була капець. Віддавалася за 3 копійки. Ну я завжди вірила в те, що роблю. І зараз відлітаю віддаватися на Марс. Хто ходить до психотерапевта, поаплодуйте. А що, нема грошей просто, да? Не вірю, що нема проблем, нема грошей, це завжди так працює. Я ходжу, в мене просто панічний розлад, в мене бувають панічні атаки. Як вам пояснити, хто не знає, що це таке? Це таке відчуття, уявіть, що ви злетіли на літаку, стрибнули з парашутом і у повітрі зрозуміли, що ви забули парашут. І вимкнути утюг вдома, розумієте? Отаке відчуття я можу іспитати просто сидячи вдома. І я прийшов до психотерапевта, і вона мені сказала, що мені окрім психотерапії потрібно ще медикаментозне лікування. І назначили мені, увага, вкалювати мозок свині в ампулах. Мозок свині, прикиньте, ви все правильно почули. Я такий, що вкалювати? Вона каже, да, справа в тому, що мозок свині підвищує настрій. Щось я не пам'ятаю свині в гарному настрої. Які такі, нафіг це село, їду в столицю в айтішку. Підвищую настрій. Думаю, кому? Тобі? Мені здається, вона після роботи приходить і своєму чоловіку каже, прикинь, що відчудила сьогодні. Кажу йому, мозок свині, вколюй, буде гарний настрій. На другому сеансі, думаю, сказати йому, щоб йому голову свині пересадили, щоб він сам виробляв, не бігав в аптеку більше, розумієте? Вона мені ще каже, будьте обережні, тому що у мозка свині дуже великі побічні дії. Я думаю, це які? Хочеться померти на праздник? І жолудії, правильно? Відлякую мусульман тепер. Дивлюсь на свінку Пепу, як на жінку. У вас є друзі, народ, які сміються і одразу хрюкають? Є? Це клієнти мого психотерапевта. Вони там щось дозами начудили просто. Так, ще ходжу в басейн, мені дуже подобається плавати, але мені дуже не подобається, що не можна купатися в одязі, поки я не схудну. Я взагалі пропоную всім басейнам зробити 2 входи, щоб через центральний заходили красини, як Фіма Константиновський, а нас несло під такі підводні труби і відразу викидали на свою доріжку, розумієте? Я ще думаю, шапочка для плавання – це ж для приниження, правильно? Немає жодної людини на світі, якій шапочка для плавання би личила. На міс світу одягни шапочку для плавання, вона відразу перетвориться в міс Вишгород. На міс Вишгород одягни шапочку для плавання – це я пливу по своїй доріжці. Я коли в шапочці, я вам клянусь, я так страшно виглядаю, коли в шапочці пливу по своїй доріжці, там пенсіонерки пришвартовуються до бортиків, я вам клянусь. І туди приїжджають дуже заможні люди, багаті там бізнесмени, і вони, їхня крутість пропадає ровно в ту секунду, коли вони одягають цю шапочку. Я в басейні зрозумів, що ми всі з вами рівні перед Богом і перед шапочками басейни. Все, дуже дякую.